Наслідки комунальних днів на цвинтарі. В Миколаєві та області погіршуються погодні умови. Доброго ранку, в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Олександр Гордієнко. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. Залишки вінків, пляшки та інше сміття – все це на Миколаївському центральному міському цвинтарі. Чому не прибрано, дізнавались кореспонденти Суспільного. Маргарита Хайна – жителька Миколаєва. 60-річна жінка щороку кілька разів приїздить на Миколаївський центральний міський цвинтар, аби вшанувати пам'ять рідних та доглянути їх могили. Говорить, тут завжди багато різного сміття. Приходимо до своїх рідних, і нас обурює той факт, що на цвинтарі немає жодного сміттєвого контейнеру, немає води, щоб прибрати. І це не сьогодні і не вчора, це вже дуже багато років. Купи сміття, які не вивозяться, і навіть у такі свята, святі для наших померлих, сміття повно. Біля кожної, практично біля кожної могили не прибрано. Така ситуація повторюється постійно, каже Маргарита Хайна. Куди дивиться наша влада? Для чого існують? Для чого ми їх сплачуємо? Для чого вони існують, щоб не вирішувати таку проблему? Вона не те, що не зрушує з місця, вона все гірше і гірше стає. Якщо раніше там був бак з водою, якщо раніше це все 20 років тому все прибиралося, то сьогодні цього всього немає. Протягом року на цвинтарі постійно прибирають, говорить виконувач обов'язків директора комунального підприємства «Миколаївська ритуальна служба» Олександр Сагайдак. У нас кожен день прибирання кладовищ, кожен день, цілий рік. А на поминальні дні там інтенсивне прибирання, скажімо так. Співробітники комунального підприємства не були готові до такої кількості сміття, а контейнери для сміття ставити немає можливості, каже Олександр Сагайдак. Сміттєві баки поставити на... Назавжди ми не в змозі, тому що, по-перше, це не наші сміттєві баки, ми їх беремо на ці дні у Миколаїв Комунтранса і ми їх повертаємо. А якщо поставити їх назавжди, то вони можуть зникнути. За словами Олександра Сагайдака, аби на цвинтарі було чисто, залучатимуть додаткову техніку. Це може бути як комунальний транспорт, так і приватний. Втім, про строки, коли вивезуть все сміття, Олександр Сагайдак не говорить. Володимир Степанов, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Погіршення погодних умов триватиме до 10 травня, каже провідний синоптик Миколаївського обласного метеорологічного центру Роман Мурмило. Зараз Миколаївщина знаходиться в сфері атмосферних фронтів, пов'язаних з циклоном. Сам циклон заходить з боку Балкан і просувається на територію України. Найближчими днями ми будемо знаходитися під впливом цих атмосферних фронтів. Тому переважно в денні години ми будемо спостерігати грози, дощі і шквалисте посилення вітру. Температурний фон буде такий – 9-12 градусів вночі і 18-20 в день. Така погода збережеться до 10 числа. Після 11-го характер погоди трошки зміниться. В якому плані? Кількість опадів і явищ, їх ймовірність знизиться. І на цьому я з вами прощаюся. Наступний випуск новин дивіться о 13:30. Гарного дня!